шию, тільки в тіло скинути вершника з коня. Кінь священна корова. Ну, тобто священний кінь. Кінь священна корова. Да. Приготували. Подняв. Там не так. Приготувались. Турнір. Не в голову. Не в голову. Тихо. Давай ззаді скинь. Не падай. Не падай. Там на самому голову. Давай, тащи. Ай, коня бив. Коня не бить. Коня не можна бити. Всім ударень. Давай! Давай! Я б на це місце кинула би пальчик. Ты что, коня бьешь в курку? Коня не бьешь. Дышишь? Дышишь, давай. Давай. Да. Да. Все, вышли. Да. Я стой, скинь меня.